declared war on Ukraine, that as soon as the declaration... Oh, fuck, that's a missile! That's a fucking missile! Holy shit! Пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта. Бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже стук 30 нарахував точно. Реально дохуя. Вот еще летят.
Скажите, пожалуйста, если кто-то...